Ася Клімова. Цього року влітку їй мало б виповнитися 33 роки, але їй назавжди залишиться 32. Вона росіянка, загинула в Києві від обстрілів російської артилерії. Війна – це випадковість. Ася Клімова приїхала до Києва півроку тому. Вона писала друзям: «Я народилася у Росії, але мій дід був з Луганська, а його мама – з Харкова. Мою маму назвали українським ім'ям Оксана. Я закохана в Київ. Я приїхала сюди, щоб доторкнутися до більшої частини моєї національної ідентичності та культури». Всі півгода я ні разу не столкнулася з оскорбленнями, з негативом, з агресією, с какой-то злой реакцией на то, что я использую русский язык и то, что я приехала из России. А потом началась война. В российских ЗМИ казали про якусь спецоперацию, демилитаризация, денацификация. Ася не розуміла, про що це, навіщо. Я почувствовала стыд, потому что правительство, которое я не выбирала и не выбираю уже 14 лет, ну, я столько могу голосовать, от моего лица, в том числе, как от лица гражданки Российской Федерации, транслирует такую позицию. Я против войны, которая идет уже 8 лет и сейчас вступает в какую-то омерзительную фазу. Яким чудовим було життя до війни. Влітку 2020-го Ася Клімова вихвалялася новим татуюванням. Нарешті зі мною сьогодні трапилося диво. Ще одна мрія здійснилася. Саме по цьому тату Асю згодом і упізнають. Адже те, що сталося з тілами загиблих біля київської телевежі, шокувало навіть рятувальників. От у нас телевишка, одне чітке попадання вверх, вон розбита. От у цього здання слабі сліди горіння. На первом этаже выбило стекла, со слов охранника никто не пострадал. Это дерево горит. Вот еще одна ракета, которая вон воткнулась, взорвалась и дала, наверное, основную детонацию. Вот четыре трупа, такое впечатление, что это семья, которая шла вместе. Потому что они находятся все вместе, нету следов разброса взрывной волной. То була не родина, то була Ася зі своїми київськими сусідами. Вони завжди разом ходили до укриття, ховалися від обстрілів у метро Дорогожичі. Сама йти Ася боялася. У Києві Ася мріяла стати клоунесою, розважала друзів власними жартами. Війна зробила її серйозною. Керівники її держави відверто брехали, а дівчина воліла розповідати правду. Я дуже хочу транслювати реальність, яку бачу я. Потому что это то, что, блин, настолько не сходится с той реальностью, которую я вчера увидела и услышала. Вона мало що встигла. Смерть забрала ще одне життя. Її друзі не вірять в це досі. Я хочу з'їхати з глузду та втратити пам'ять. Дуже боляче. Біль та жах. Світла пам'ять. Ще на одного Янгола стало більше.